Продажі Marvel Spider-Man 2 за першу добу перевищили 2,5 мільйона копій. Цей показник рекордний. Жодна гра PlayStation Studios не продавалася за добу швидше. Як хорошо, ж він каже, ну і хорошо. Sony подякувала всім геймерам за таку активну підтримку. А ось відгуки критиків на гру Alan Wake 2. Вони говорять про те, що це чудовий горор. Геймплейну гру порівнюють з ремейками Resident Evil, а за наративом і атмосферою вона близька до найкращих Silent Hill. Це говорять і гравці. А ще говорять, гра не знає, що таке оптимізація. Проте виглядає і відчувається смачно. Можливий претендент на гру року. Вітаю, піпли! Готуйте щось смачненьке, як завжди тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, і давайте вже до наступних новин. Продовжу Аланом і його відстійною локалізацією. Я нічого нового не скажу. Українська лока – це круто, але виконання теж має бути адекватним, тим паче, якщо це офіційна локалізація. Купа неточностей та непопадань в таймінги, тож не оптимізацією єдиною. А це все можливо через те, що, ймовірно, над локалізацією на Солов'їну працювала російська компанія. В титрах згадується Альона Макієвська, яка вказана як проджект-менеджер цієї компанії. До того ж, їм довелося залучити фрилансерів для здійснення перекладу. Серед них були як українці, так і ті, хто раніше проживали в Донецьку, а зараз мешкають в так званому Бєлгороді. Ну, якщо копнути, як то кажуть, йдемо далі. Remedy розкрила свої плани щодо двох доповнень до Alan Wake 2. Перше розширення, яке називається Night Springs, планується випустити наприкінці весни 2024 року. Хоча Remedy повідомила IGN, що дата релізу може бути змінена, тож таке не точно. Друге розширення The Lighthouse поки що не має визначеної дати виходу взагалі. Обидва розширення будуть доступні безкоштовно для тих гравців, які придбають Deluxe Edition гри, але їх також можна буде придбати й окремо. Крім того, Remedy підтвердила, що у грі з'явиться режим New Game Plus, проте конкретна дата випуску оновлення ще не визначена. Цей режим дозволить гравцям зберегти всю розблоковану зброю та інший прогрес. Він також включатиме новий рівень складності під назвою Nightmare і новий альтернативний сюжет, включаючи нові сторінки рукопису та відеоконтент, цитата. Гра і без того довга, а тут ще й таке. Кіберпанк Action Ghost Runner 2 не отримав результатів першої частини в день релізу. Навіть дуже не отримав. Максимальний онлайн екшен в день релізу становив лише 1744 одночасних гравців. Це набагато слабший результат, ніж у випадку з першою частиною. У день дебюту першої частини на платформі було понад 11 тисяч гравців. При цьому критики гру хвалять, називаючи її хорошим продовженням. А от хвалити немає за що наступну гру. Вийшла ARK Survival Extended, після чого в Україні було скасовано регіональну ціну, тож тепер гра коштує 1480 гривень замість попередніх 835. Фактично це патч, який зробив гру дорожче. Сервери ж оригінальної гри, в якій було набагато більше контенту, були вимкнуті. З оптимізацією теж біда, 4090 не тягне Full HD. TES-6 анонсували у 2018 році, бо, цитата, «всі навколо були з вилами та факелами. Студію роками атакували через відсутність новин щодо гри, тож Тодд Говард здався і підтвердив розробку. З регіоном у TES-6 давно визначилися і навіть збережуть деякі напрацювання зі Skyrim, наприклад, систему магії. Деталі ж почнуть розкривати лише за півроку до релізу. Тим часом провідний дизайнер TES Morrowind Oblivion і Skyrim покинув Bethesda після виходу Starfield. Він працював у студії з 1996 року. За всю його кар'єру був момент, коли він покидав компанію, але повернувся для розробки четвертої частини. Зараз же, схоже, він налаштований серйозно, бо шукає нове місце роботи. Примітно, що зараз нібито ж ведеться розробка тої самої TES-6, тому невідомо, який результат вийде без знакового розробника. Сценарист Assassin's Creed Red опублікував зображення, що показує можливого головного героя. П'єр Будро, сценарист-ветеран франшизи, нещодавно оновив свій баннер на LinkedIn, на якому, судячи з усього, показано персонажа, який стане одним із головних героїв гри. В Assassin's Creed Codename Red буде представлено одразу двох головних героїв – юна дівчина Шинобі та самурай. За словами Тома Гендерсона, в ролі самурая виступить африканський біженець, можливо, сам Ясуке або натхнений ним. Ясуке був знаменитим чорношкірним
чорношкірим самураєм, який служив Оді Нобуназі в період Сенгоку. А за словами XJ Zero Nathan, нову героїню Assassin's Creed Codename Red зватимуть Наоє або Наої. Але існує ймовірність, що її ім'я все ж зміниться перед релізом. Він вважає, історія Наоє багато в чому повторює історію Байека, головного героя Assassin's Creed Origin. Швидше за все, Ubisoft вирішили обіграти один і той самий сюжет для японської героїні. Член ордену вб'є її батька, після чого дівчина почне шукати спосіб помститися, внаслідок чого створить або ж приєднається до Шинобі, нового ордену асасинів в епоху японського феодалізму. До речі, ще про Ubisoft, яка знову оголосила про перенесення своїх ігор. Skull and Bones, який вже безліч раз відкладався, тепер запланований на початок 2024 року. Star Wars Outlaws також була перенесена і очікується в другій половині 2024 року. Геймплейні прев'ю гри Avatar Frontiers of Pandora планується випустити 30 жовтня. X-Defiant, Rainbow Six Mobile і The Division Resurgence, як і раніше, планується на кінець березня 2024 року. Інсайдер TS2 каже, що GTA 6 отримуватиме сюжетні доповнення після релізу. Розробники вже розпланували графік виходу розширень із новими локаціями та історіями. Також графічний дизайнер Rockstar змінив шапку у своєму профілі на лого в рожевому кольорі. Багато хто вважав і вважає, що анонс GTA 6 близько. Спойлер – ні. На сайті Metacritic з'явилася сторінка GTA 6. Багато хто сприйняв це як знак того, що Metacritic готує трейлер або ж якусь іншу новину. Однак, якщо бути до кінця чесним, найімовірніше, Metacritic про це не має жодного уявлення. Rockstar Games також тримає все в секреті, і з огляду на те, що багато хто чекав на цей анонс роками, найімовірніше, мало хто, крім маркетингової команди компанії, дізнається про нього завчасно. Розробники гри Modern Warfare 3 намітили, що в кампанії гри буде щось подібне до місії No Russian, як описав дизайнер Infinity Ward Стів Холмс. У відповідь на один із твітів користувача, який стверджував, що немає ідеального способу показати терористичну атаку, Холмс відповів: «Дійсно, ми ще побачимо». Серйозно? Оригінальна ж місія No Russian стала для розробників дуже важкою морально. Багато з них до цього стверджували, що місія була складною в роботі. Capcom у своєму фінансовому звіті оголосила про плановий випуск великої неанонсованої гри до березня 2024 року. Згідно з припущеннями інсайдерів, можливо, це буде нова гра з популярних франшиз Monster Hunter або ж Resident Evil. Випуск ігор з інших серій здається мало ймовірним, та ми це ще все побачимо. Lords of the Fallen – найдорожча гра в історії Seagame. В опублікованому компанією прес-релізі повідомляється, що виробництво і випуск гри обійшлися в суму 281 мільйон злотих, це приблизно 66 мільйонів доларів. У цю суму входять виробничі витрати в розмірі 178 мільйонів злотих, витрати на маркетинг 81,5 і витрати на виробництво фізичних носіїв, це близько 22 мільйонів. При цьому продажі Souls-like перевищили 1 мільйон копій. Для цього грі знадобилося лише 10 днів. І ніби й непогано. Однак, оглядаючись на бюджет розробки, за успіх ще говорити зарано. Гравці зустріли Cities Skylines 2 негативними відгуками. Серед скарг гравців великою проблемою є, о, яка несподіванка, оптимізація гри. Now you're gone, I realize my love for you are strong. Гру 4090 не тягне. Крім проблем з оптимізацією, Cities Skylines 2 запустилася без підтримки Steam Workshop, на відміну від першої гри франшизи. А ще кажуть, що гра зберігає в буфері зуби усіх персів, той жере комп'ютер як ненормальна. А ще, типу, якщо запустити одночасно з грою іншу програму, яка з'їсть ресурс процесора, наприклад OBS, можна підняти кадри в два рази. Ну що, не реліз, то казка. Ще гравці обурені нахабством видавця Mortal Kombat 1, який пропонує геловінське фаталіті за 10 баксів. Багато учасників спільноти критикують цей крок, вважаючи, що МК1 переходить на модель фріміум, незважаючи на те, що вона не є безкоштовною. Та навіть після скарг гравців на агресивну монетизацію, схоже, що нові DLC для МК1 не за горами, і розробники натякають на можливих DLC-персонажів. Серед них, до речі, може бути антагоніст Термінатору Т-1000.
І ще, що стосується Геловіну, в описі та закріпленому коментарі буде посилання на тематичний стрім, що пройде 31 жовтня о 18:30. Я прямо таки готуюся, тож буду радий, якщо ви заглянете. І користуючись нагодою, дякую усім цим людям за внесок в розвиток каналу. Ваші донати – це моя зарплата. Дякую і продовжуємо. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Інтерпол усунув групу хакерів, відповідальну за злом і вимагання у Capcom. Міжнародна поліція ідентифікувала угрупування Ragnar Locker як шахраїв, які атакували Capcom та інші ігрові компанії. Той самий взлом Resident Evil Village нібито на них. Під час операції за участю правоохоронних органів 11 країн у Парижі було заарештовано ключового учасника групи хакерів, ймовірно, навіть самого організатора Ragnar Locker. Разом із цим було знайдено ще 5 підозрюваних і нейтралізовано інфраструктуру програм-вимагачів, якими користувалося угрупування. До речі, Empress нібито досить відома хакерша, яка знову ж таки фігурувала в тих самих зломах і в зломі Village, вже більше місяця не виходить на зв'язок. PlayStation 5 готується до постачання 25 мільйонів пристроїв у 2023 році. За словами Лемпеля, перебалансуючи попит і пропозицію, компанія очікує рекордних продажів у цей святковий сезон. Звісно, Marvel's Spider-Man 2 також є важливим фактором і має стимулювати попит. У Китаї оприлюднено положення щодо захисту неповнолітніх у кіберпросторі. З 1 січня буде заборонено кібербулет дітей і підлітків в інтернеті. За дотриманням стежитимуть провайдери. До речі, про Китай. Автор оригінальної Fallout підтвердив, що ядерну війну у всесвіті гри почав Китай. Причиною для удару послужили експерименти США зі створення біозброї, зокрема вірусу ФЕВ, через який пізніше з'явилися супермутанти. Сам Тім Кейн не знав про багаторічні суперечки фанатів з цього приводу, оскільки вважав, що таємницю розкрили в одній з пізніх частин. Пішов із життя Меттью Перрі, який зіграв Чендлера в мегапопулярному серіалі «Друзі». Йому було 54 роки. Попередня причина смерті – зупинка серця. Тіло знайшли у джакузі будинку актора на Pacific Palisade. У свій час він витратив понад 9 мільйонів доларів на боротьбу з наркотичною залежністю. А з травня 21-го року не вживав ні наркотики, ні алкоголь. Та, ймовірно, нічого не проходить безслідно. Також його могли знати за персонажем Бенні з Fallout New Vegas, якого актор озвучив. До речі, ще про Fallout. Прем'єра серіалу за мотивами Fallout відбудеться 12 квітня 2024 року. Дія серіалу, в якому головну роль зіграв Волтон Гогінс, відбувається в постапокаліптичній пустці в 2077 році. Після ядерного знищення жителі змушені жити в підземних бункерах, щоб захиститися від радіації, мутантів і бандитів. Історія починається в притулку 33. Дія серіалу Fallout також відбуватиметься в рамках офіційного канону ігор. Деніел Редкліф зніме фільм про свого дублера, який став інвалідом після зйомок у «Гаррі Поттері». Девід Голмс невдало впав і пошкодив хребет під час запланованого вибуху на майданчику «Дарів смерті», через що залишився паралізованим нижче грудей. Стрічка отримала назву «Девід Голмс – хлопчик, що вижив». Критики залишилися незадоволені екранізацією «П'яти ночей з Фредді». На IMDb фільм встиг отримати оцінку 6,2 з понад 1300 оцінок. Критики зазначають, що авторів вийшов безликий горор, який мало чим виділяється серед своїх колег за жанром. При цьому екранізація «Five Nights at Freddy» може заробити понад 78 мільйонів у США. Картина за 3 дні зібрала 68 мільйонів, але загальні прогнози ще більші. По всьому ринку фільм може стати найуспішнішим із тих, що коли-небудь виходили на Геловін. А я думала, ти просто розкачена мавпа. За прогнозами, збере 130 мільйонів доларів. Непогано, як для 6,2 на IMDb. І на кінець нова демонстрація процедурного вогню на Unreal Engine 5. А ось приклад того, який вигляд має сира симуляція води в режимі реального часу в редакторі Unreal Engine 5.3. Цікаво бачити в рекомендованих 4080 все частіше. Ладно, жартую, насправді круто, що прогрес є тут і зараз. Тисніть подобайку та підписку, не забувайте про Телеграм та приходьте на геловінський стрім. А за можливістю підтримуйте спонсорством на Патреоні чи разовим донатом. В мене на цьому все. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і побачимось.